жалоби. В Одесі поліція порушила справу за фактом масштабної пожежі. Рятувальники шукають зниклих. У США готують нові санкції щодо Росії. Обмеження можуть бути значно ширшими за усі попередні. Розчерки пера, що рятували долі. У Києві відкрився перший в Україні квест-музей історії підписів. Детальніше про це далі у випуску новин. Я Ольга Торнер. Вітаю. В Одесі й далі шукають зниклих під час пожежі коледжу людей, таких 14. До міста на допомогу прибув спецзагін і кінологи зі столиці. Однак до ушкодженої вогнем будівлі вони поки що увійти не можуть. Всередині ще тліють дерев'яні конструкції, тож є загроза обвалу стін. За попередніми даними, зайнялося через зламаний подовжувач у замкненому кабінеті на третьому поверсі, повідомив голова обладміністрації Максим Куций. Як відомо, коледж готельно-ресторанного бізнесу спалахнув напередодні близько 10-ї ранку. Студенти саме були на навчанні. Вогонь швидко поширився приміщенням. Загинула 17-річна дівчина. Щонайменше 27 людей постраждали, 7 із них – рятувальники. В Одесі сьогодні і завтра – дні жалоби. Люди почали прыгати з окон. Начали їх виносити. Ну, падали на машину, на крыши падали. Діти прыгали. Дві дівчинки чи три і пару мальчиків, да, чоловік 5 прыгнув. З 4-го. З тих, які прыгали, да, повреждення зробили їм всім УЗІ внутрішніх органів, повреждень паренхематозних органів нету, переломів серйозних костей також немає. У всіх є отравлення продуктами горіння середньої степені тяжкості. У одной девочки ожоги первой и второй степени до 5, меньше 5% поверхности тела. Допомогти потерпілим та якнайшвидше встановити всі обставини трагедії наказав Володимир Зеленський місцевій владі Одеси. Про це президент написав на сторінці у Фейсбук. Він висловив співчуття батькам загиблої студентки і додав, що жертв може бути більше. Хоча глава держави сподівається, зниклі безвісти знайдуться здоровими і неушкодженими. Україна прагне миру і увесь світ про це знає. Саме тому офіційний Київ робить усе можливе для дипломатичного врегулювання конфлікту на Донбасі. Про це Володимир Зеленський заявив під час заходів з нагоди відзначення 28-ї річниці Збройних сил України. Президент наголосив, сьогодні наш народ довіряє армії більше, ніж усім іншим державним структурам та інституціям. А отже, треба й далі зміцнювати військо. Ми обов'язково повернемо наших людей та наші території. І зараз ми досягнемо цього, зараз ми досягаємо цього дипломатичним шляхом, але сильне військо робить позицію будь-якої держави впевненішою та міцнішою. Ми ніколи не забудемо страшну ціну, яку довелося сплатити для захисту нашого суверенітету. Це тисячі поранених та тисячі загиблих наших воїнів. Тиші на Донбасі немає. Російські найманці й далі обстрілюють позиції українських військових. Попередньої доби окупанти застосували гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю неподалік Новолуганського та Широкиного. Втрат серед наших оборонців немає. У штабі операції Об'єднаних сил нагадали, сьогодні не працюватиме пункт пропуску Гнутове, там лагодять електромережу. А біля Мар'їнки ремонтникам напередодні вдалося відновити постачання струму до будинків, що тиждень були без світла. США планують виділити ще 250 мільйонів доларів допомоги Україні. З пропозицією внести такі кошти в державний бюджет на наступний рік виступив американський президент Дональд Трамп. Щоправда, є певна умова. За ці гроші Київ має придбати протитанкові ракети «Джевелін». Якщо Конгрес підтримає проект документу і надасть асигнування, то Штати й далі допомагатимуть Україні летальною зброєю, заявив заступник міністра оборони країни Джон Рут. Нагадаю, на початку жовтня Держдеп США дозволив продати Києву 150 протитанкових ракет «Джевелін» та обладнання до них на суму близько 40 мільйонів доларів. Нові санкції проти Росії готують у США. За них голосуватимуть наступного тижня
в Комітеті з міжнародних відносин Конгресу. Документ передбачає запровадження обмежень щодо Москви через втручання Кремля в американські вибори та агресію проти України. Перелік нових заборон істотно більший за усі попередні і може зачепити російські банки у Сполучених Штатах та інших країнах світу, а також компанії, чия діяльність пов'язана з кіберсферою. Персональні санкції торкнуться і тих громадян Росії, які проводять незаконну діяльність, цитую, за прямим або непрямим дорученням Володимира Путіна. У лікарні померли двоє поранених на американській військово-морській базі Перл-Харбор. Ще один потерпілий в лікарні у стабільному стані, повідомив журналістам контр-адмірал Роберт Чедвік. Вранці на стратегічному об'єкті трапилася стрілянина. Вогонь відкрив моряк, що служив на підводному човні. Після скоєного укоротив собі віку. Слідчі ВМС встановлюють усі обставини події і з'ясовують, чи нападник зумисно поранив колег по службі, чи вони стали випадковими жертвами. Чорний четвер сьогодні у Франції. Там розпочався найбільший страйк за останні кілька років. По всій країні протестують транспортники. До них долучилися вчителі, лікарі та юристи. У Парижі першими незручності відчули пасажири транспорту. Від ранку поїзди та автобуси ходять з перебоями, натомість пожвавився рух на автошляхах. Профспілки обурені пенсійною реформою, яку пропонує уряд Еммануеля Макрона. За нею виплати бюджетникам і працівникам транспортної сфери скоротяться. Це дуже знаковий прояв протесту і перший страйк такого масштабу, адже до нього долучаються представники різних професій. Наша мета, щоб якнайбільше людей висловили спротив пенсійній реформі. Я живу в передмісті Парижа, тож на роботу дістатися мені й без страйку складно. Звичайно, це спричиняє незручності. Сподіваюся, протест не затягнеться на кілька днів. 14 українських моряків врятували з корабля, що тонув у Егейському морі. Під прапором Ліберії вантажне судно йшло в Туреччину. Однак поблизу островів Лесбос і Скірос балкер потрапив у сильний шторм. У нього відмовив двигун. На допомогу команді Греція спорядила кораблі берегової охорони та два гелікоптери. Все минулося без жертв. Наразі життю українського екіпажа нічого не загрожує. Українські миротворці під егідою ООН напередодні прибули до Демократичної Республіки Конго. Там почалася ротація нашого контингенту в місті Гома, де тривають бої з терористичними угрупованнями. Ексклюзивний репортаж із місця подій від Геннадія Вівденка. У львівському аеропорту перед вильотом досвідчені військові шикуються і отримують бойове завдання. Чергова ротація українських миротворців до Демократичної Республіки Конго. Більше 100 воїнів, десантники, піхотинці та льотчики вирушають зараз у далеку країну, щоб захищати інтереси світової спільноти там, на далеких рубежах. Зараз обстановка трохи ускладнилась там тим, що місцеве населення потребує від місії ООН виконання своїх завдань. Йдеться про посилення нападів з боку місцевих сепаратистів на сході країни. Майже 10 років тут захищає місцеве населення український контингент у складі 18-го вертольотного загону. За останній місяць посилилися напади на багатонаціональні загони ООН. Наші зробили лише за ці тижні більше 100 бойових вильотів. Нашим хлопцям підготували гідну зміну. Скучати буду за домом, але буду виконувати свої обов'язки згідно посади і піднімати рівень держави, нашої держави на міжнародному рівні. Не страшно? Я вже четвертий раз. Чотири ротації: Конго, Ліберія, Кот-д'Івуар. Тому не страшно. Піхотинець Богдан, що пройшов горнило війни на сході України, так далеко вирушає вперше. Мені відомо, то наш український контингент там в Африці має дуже високий авторитет, оскільки ми досвідчені, у нас і своя війна, і там ми допомагаємо, то в ООНі нас дуже поважають. Український борт прибув до міста Гома у Конго близько опівдня. Більше 10 годин перельоту. І потім на нашій базі бойові побратими шикуються і передають ротацію новоприбулим. Геннадій Вівденко, Сергій М'ясоєдов. Новини телеканал «Інтер» із Демократичної Республіки Конго.
Понад 1000 українських бійців повернулися з передової до місця постійної дислокації в Миколаєві. Зліта армійці тримали оборону в найгарячіших точках і втратили 15 своїх побратимів. Морпіхи та артилерія урочистою ходою пройшли вулицями. Як їх зустрічали, бачили наші кореспонденти. Відразу дві бригади – 36-та морської піхоти та 406-та артилерійська – повернулися додому зі сходу країни. Урочистою ходою бійці пройшли місто. Заради цього тут навіть перекрили рух транспорту. Люди вишикувалися в бабіч доріг, щоб привітати героїв. З-поміж натовпу виглядає свого чоловіка пані Інна. Родина переїхала до Миколаєва, коли 14-го року 36-ту бригаду передислокували з Криму. Слава Богу, дочекалася. Живий і здоровий. І сподіваємося, що так буде і надалі, і взагалі, що буде перемога за нами. Місяцями не бачити своїх рідних – це найважче, розповідає морпіх Олександр Єгоров. Родини не вистачало, тому що півроку – це багато. А хто вас чекає? Розкажіть. Дружина і двоє діток. З літа бійці тримали оборону в найгарячіших точках – Широкиному, Гранітному, Красногорівці та Новотроїцькому. З честю і гідністю виконали всі задачі, поставлені перед цими частинами. Ми були, як кажуть, в межах виконання мінських домовленостей, але ж коли нас чіпали, ми давали адекватну відповідь. Проте додому повернулися не всі. За цю ротацію обидві бригади втратили 15 бійців. Лінченський Олександр Валерійович, 1998 рік. Ну, він не дочекався. А що сталося? Снайпер. Снайпер. Полеглих вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятника визволителям міста. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал «Інтер», Миколаїв. Скасувати мільйонну заставу для Андрія Садового і відпустити під особисте зобов'язання. Таке рішення напередодні ухвалила апеляційна палата Вищого антикорупційного суду. Про це львівський міський голова повідомив на сторінці у Фейсбук і виклав відео із зали засідання. Нагадаю, антикорупційна прокуратура звинувачує мера у земельних оборудках на суму понад 90 мільйонів гривень. Чиновник звинувачення відкидає. Суд першої інстанції обрав для посадовця запобіжний захід 1 056 000 гривень. Садовий це рішення оскаржив. У Світловодську досі немає тепла. Місцеве приватне підприємство ще в жовтні зірвало опалювальний сезон, заборгувавши Нафтогазу понад 50 мільйонів гривень. Якщо з боргами вдалося розібратися, то з гнилою тепломережею навести лад не можуть. Чому, знає Станіслав Кухарчук. Светри, ковдри і обігрівачі. Родина Сергія вже півтора місяця гріється, як може. Опалювальний сезон в їхній дев'ятиповерхівці досі не почався. Ось його півтора літрова бутилка в собаки лежить з водою. Ти що, тепліше було? Так, ну ми йому на ніч буває, підставляємо. Якщо не вмикати електрообігрівачі, каже Сергій, температура в квартирі не перевищить 5-6 градусів. І це добре, що в нас внутрішня сторона, то в домі так ще більш-менш тепліше. А на кутах там взагалі холодно. Так що тут не весело у нас. Котельні у Світловодську хоча й працюють, але через численні пориви, бо запалення залишаються десятки будинків, садочків та шкіл. Везде по-разному, в кожній групі один. Скільки? 13 градусів в цій групі. Як тільки в Світловодську почали подавати тепло на мережі, майже одночасно сталося 13 магістральних поривів. Силами комунальників з Кіровоградської та Полтавської областей їх усунули. Але час від часу виникають локальні пориви біля будинків. Мережі уже самостійно ремонтує приватний теплопостачальник «Світловодськпобут». Та робітники скаржаться, людей катастрофічно не вистачає. Сталося, я так розумію, що точки 3, може 4. Заварити все. Ну, люди працюють, зараз там у нас просто два сварщика. Вот. Люди там зараз варять, приїдуть, там закінчать і сюди приїдуть. Крім того, кажуть у міській раді, на другій дільниці виникли проблеми з запуском котлів, які виходять з ладу. Котли дуже енергомісткі, коефіцієнт корисної дії дуже низький, 57%, це неприпустимо. Сосні стоять 70 кВт, уявіть собі, що крім того 70 кВт треба сукупність насосів, плюс підкачують на будинках насоси. Ця система має бути
похоронена. Щоб модернізувати мережу, місту потрібно повернути її та 5 котельних у комунальну власність. Цього літа Світловодськ побут привласнив це комунальне майно. Нині оборудку розслідує прокуратура. У зловживаннях підозрюють керівництво підприємства та міського голову Світловодська. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Кіровоградська область. Під загрозою зриву й опалювальний сезон у Рівному. Жителі міста винні за тепло понад 100 мільйонів гривень. І підприємство, яке обігріває місто, не має чим розраховуватися за газ. Щоб не допустити надзвичайної ситуації, боржникам почали перекривати батареї. Як це роблять, дивіться далі. У цій багатоповерхівці на вулиці Макарова в Рівному 5 квартир заборгували за тепло загалом понад 100 тисяч гривень. Будемо заходити в під'їзд, де їхні вузли в воду і тимчасово обмежувати їхнє споживання. В такому, як тут теплопостачання, це горизонтальне розведення теплоносія, то сусіди не будуть страдати. Інспектори обходять квартири. У Леоніда борг майже 30 тисяч гривень. То, що заробляв, правдами і неправдами, сплачував потихеньку, як тільки ми. Ну, а на даний момент так сталося, що взагалі не можна було бути. Леонід запевняє, що нині вже заробляє, саме приїхав у відпустку і готовий погасити борги. Я до кінця року полишу заборгованість. Військовослужбовцеві повірили, тож не залишили його родину з трьома дітьми серед зими без тепла. У багатьох квартирах двері інспекторам ніхто не відчинив, а більшість шаф, де прокладено мережі, виявилися зачиненими на замок. У мешканця, який завинив понад 7,5 тисяч, трубу таки опломбували. Пломбу, яка свідчить про те, що припинено, обмежено теплопостачання. До таких методів, пояснюють у теплопостачальній компанії, змушені вдатися через великі борги. Ще за торішнє тепло рівняни не сплатили понад 100 мільйонів гривень. Щоб не зірвати цьогорічний опалювальний сезон, підприємство взяло 30 мільйонів кредиту. Якщо цього місяця не буде достатньо рівня сплати, при всьому бажанні, чи будуть плакати, чи будуть просити, то в Рівне теплоенерго вже ніяким чином на цю ситуацію не вплине. Нафтогаз просто перекриє газ і опалення не буде ні в кого. Ті, хто справно платить за тепло, таку ініціативу комунальників підтримують, хоча й нарікають, суми нараховують непосильні. Мерзну, але підкручую, щоб менше платити, слухати неможливо за те, що платити. Запломбовувати труби тепловики обіцяють і надалі. Такий метод, кажуть, дієвий. Уже за годину після того, як інспектори перекрили тепло до квартири боржника, її власник сплатив за всі попередні опалювальні сезони. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал Інтер, Рівне. У Києві відкрився перший в Україні квест-музей «Сила підпису». Через інтерактиви та загадки відвідувачі дізнаються про найцікавіші випадки, коли автографи під документом змінювали світову історію. Проект об'єднує гру та історичну подорож зі справжніми артефактами. Про незвичний живий музей розкаже Ольга Клюєва. Еволюція підписів від перших відбитків долоні до сучасного електронного. Розчерки пера, які рятували життя, змінювали хід історії, а часом знищували мільйони людей. Підписам під наказами, які спричинили Голодомор, присвячена частина експозиції. На цій стіні в нас представлені постанови за підписами високопоставлених радянських діячів, а саме того самого Молотова. Це постанови, які привели до смертей мільйонів життів. Відвідувачі розгадуватимуть, ким були люди, які поставили підписи під ключовими документами в історії людства. Тут можна розглядати оригінали гетьманських указів та універсалу Центральної Ради, яким була проголошена незалежність України. Люди недостатньо уваги приділяють підпису, тобто вони або бояться його, або не розуміють. І саме тут ми намагалися розкрити через якісь інтерактивні елементи, через оцю гру і через дуже цікаві експонати, які нам вдалося знайти, що підпис насправді це дуже визначальний крок. Кожний підпис під якимись документами в історії, він, як правило, перегортав нову сторінку. Також у музеї є оригінали підписів Мерлін Монро під банківським кредитом та справжні рукописи листування Альберта Ейнштейна. Відвідувачі можуть побачити найдорожчий в історії автограф за 10 мільйонів доларів і пригадати, що і відсутність підпису може змінити хід історії, як це сталося в Україні.
коли 6 років тому мала би бути підписана угода про асоціацію України з Європейським Союзом. Тобто, ви бачите, підпис не був поставлений і які в результаті наслідки це спричинило. Учасники квесту навчаться відрізняти справжні та фейкові артефакти і пройдуть цікаву історичну гру. У точно скопійованій локації можуть відчути себе учасниками підписання Біловезької угоди, домовленості про розпад Радянського Союзу, оригінал якої досі не можуть знайти. Це дуже круто. Тобто, мені, на мою думку, саме такі музеї вони і можуть заохочувати молодь до історії. Коли вже квести, коли вже якісь задачі, то це може відкластися в тебе в пам'яті. Є азарт, хочеться закінчити. Не. То ми, мабуть, побіжимо закінчувати. Дякую. Програма історичних квестів у музеї розроблена для різних вікових категорій, і зацікавить вона не лише любителів історії. Ольга Клюєва, Вадим Свиридонов, новини телеканал Інтер. Подорож на край світу. В Антарктиді туристичний бум. Цьогоріч на гостину до полярників і пінгвінів збирається рекордне число людей. Як дістатися найпівденнішого континенту та які можуть бути наслідки від навали мандрівників, розкаже Анна Філь. Пані та панове, одягайтеся тепліше і насолоджуйтеся вашим першим днем в Антарктиді. На цьому круїзному лайнері 400 туристів, здебільшого європейці та американці. Відчуваю себе першовідкривачем, попри те, що я подорожую в комфортній каюті з усіма вигодами, потрапити сюди – моя давня мрія. Більшість пасажирів – туристи з досвідом, та й для них ця подорож – як екскурсія на іншу планету. Неймовірно, ніяк не можу повірити власним очам. Тут, серед велетенських айсбергів, почуваєшся таким крихітним. Антарктида – найхолодніший материк. Тут найсильніші вітри, найнижча вологість і найвищий рівень сонячної радіації. Утім, від охочих випробувати екстремальні погодні умови на собі немає відбою. Судно «Руаль Амундсен» – лише одне з кількох десятків, які щороку возять туристів до Антарктичного півострова. Це перший у світі лайнер, обладнаний гібридною силовою установкою. Вона дозволяє йому максимально знизити витрати пального і шкідливі викиди. Це така собі затишна оаза серед криги й холоду. Затишок має свою ціну. Вартість 18-денної подорожі – 7 тисяч євро. Пасажирам пропонують сауни, джакузі та страви від шеф-кухарів. Та щойно мандрівники ступають на континент, починають діяти суворі обмеження. Треба одягати однакову, майже стерильну уніформу, щоб не залишити на кризі сторонніх дрібничок чи сміття. Так само не можна нічого забирати із собою, лишати стежки для туристів, наближатися до тварин. Усе заради захисту унікальної екосистеми. Що частіше люди приїздитимуть сюди і бачитимуть на власні очі усю цю незайману красу, то більше розумітимуть, що її варто зберігати такою, як вона є. Та є й інша думка. Екологи кажуть, туристична індустрія лише шкодить Антарктиці. Викиди від круїзних суден пришвидшують танення криги. Однак цієї зими на найпівденнішому континенті очікують 78 тисяч відвідувачів. Це майже на половину більше, ніж торік. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. У Вашингтоні запалили вогні головної новорічної ялинки США. Лісову красуню заввишки 18 метрів привезли зі штату Нью-Мексико. Встановили поблизу Капітолію і прикрасили тисячами іграшок ручної роботи. Подивитися на дійство зібрались десятки тисяч людей. Почесне право засвітити різдвяне дерево цьогоріч дістала спікерка Палати представників США Ненсі Пелосі. Ялинка освітлюватиме адмінбудівлю протягом новорічних свят. Різдвяними вогнями засяяв уже й Нью-Йорк. Найпопулярніші крамниці та універмаги на Манхеттені прикрасили свої вітрини яскравою ілюмінацією, подекуди встановили складні рухомі конструкції. Над оформленням магазинів до Нового року зазвичай працюють відомі митці. Витрачають кілька місяців на дизайн і близько 3 тижнів на реалізацію задуму. Фестиваль світла оживив вечірній Ліон. Напередодні місто підсвітили 65 інсталяцій, їх спроєктували на архітектурні пам'ятки. Під музичний супровід на фасадах будинків розгортались дивовижні сюжетні історії. Захід триватиме до кінця тижня, він уже став традиційним для Ліона. Торік подія привабила майже 2 мільйони глядачів. Таким видався ранок четверга. Мої колеги тримають руку на інформаційному пульсі країни і світу. Як розвиватимуться події, дізнавайтесь о 17:40. До зустрічі.